Уряд Сполучених Штатів Америки через програму USAID Agro безоплатно надав мінеральні добрива українським фермерам на осінню посівну кампанію. Загалом було видано 12 тисяч тонн добрив. За підтримки Міністерства з аграрної політики та продовольства України, реєстрація на отримання допомоги в рамках цієї та інших програм відбувалася на платформі Державного аграрного реєстру. Надання мінеральних добрив для агровиробників є частиною заходів програми USAID Agro на підтримку стійкості агросектору. У 2022 році USAID започаткував ініціативу у відповідь на загальносвітову продовольчу кризу через повномасштабну війну Росії проти України. Сьогодні з Євгеном Гаркушею, менеджером проєкту USAID Agro, будемо говорити про підтримку для аграріїв. Пане Євгене, я вас вітаю. Добрий день. Одразу хочеться розпочати з того, що на яку допомогу фермери можуть розраховувати в рамках програми USAID Agro? Наразі проходить програма підтримки для малих та середніх агровиробників по отримці однієї тонни добрива підозимі культури, це НПК. Для того, щоб отримати цю допомогу, попередньо агровиробники проходили реєстрацію, подавали свої заявки через Державний аграрний реєстр. Зі скільки гектарів землі має бути у фермера, аби він розраховував на допомогу? Згідно умов програми, малі та середні агровиробники повинні мати від 5 до 500 гектар землі, тобто не менше 5. Це повинні бути юридичні особи або ФОП, які зареєстровані, і повинні вчасно залишити заявку на цю програму. Що стосується програми підтримки по видачі добрива для озимих культур, то ця програма розповсюджується на всю територію України, і яка не окупована. Що стосується Запорізької області, то мають змогу приймати участь ті, хто не на окупованій території. Це виробники, які знаходяться на території України. Якщо, наприклад, говоримо про фермерів, які фізично виїхали з тимчасової окупації, але сільськогосподарські угіддя залишаються, на жаль, поки в тимчасовій окупації. Чи можуть вони подаватися на програми підтримки, якщо, наприклад, вже на підконтрольній Україні території орендують землю? Якщо це земля не у вашій власності, а в оренді, то ви можете це змінити та вказати в своєму власному кабінеті в ДАР. І ці питання безпосередньо можна обговорювати по гарячій лінії ДАР або звернутися до підтримки, це написати на пошту. І в самому цьому державному аграрному реєстру є контакти гарячої лінії, де ці всі питання можна обговорити та вирішити. На жаль, багато фермерів втратили землю через те, що зараз багато замінованих територій, які не розміновані і не зрозуміло, коли вони будуть придатні для обробки. Також багато хто втратив техніку, багато проблем, хто взяв кредити до війни і зараз їх виплачує. Тобто страждають усі, і в тому числі агровиробники, багато дуже проблем. Я знаю, що змога у людей, які вимушені були переміститись та потім повертались, вони можуть приймати участь у цій програмі. Єдине, що це на кожну програму різні критерії. Наприклад, цього року через ДАР, давайте повернемося до ДАРу. ДАР – це Державний аграрний реєстр, платформа створена на рівні Мінагрополітики для того, щоб проводити різні програми підтримки для фермерів. І для прозорої реєстрації створена ця платформа. Зайшовши туди, людина може створити свій кабінет, куди вона підтягує необхідні документи і її ідентифікує в майбутньому як фермерське господарство з певними впевненим об'ємом землі і мають про неї вже деяку інформацію. В ДАРі на протязі року було дуже багато програм підтримки як від USAID Agro, так і від інших донорів. І користувач ДАРу, а саме агровиробник, він може спостерігати за тими програмами, які проходять в ДАРі, заходити на сайт, стежити за анонсами, що буде в майбутньому. Також він бачить ті програми підтримки, які зараз відкриті. Він на неї подається, натискає і може залишити заявку. Перед тим, як залишити заявку, він має змогу побачити вимоги до агровиробника, які критерії повинні бути. Наприклад, так як вже казав, наразі це малий та середній агровиробник з об'ємом землі від 5 до 500 гектар. Він має бути на неокупованій території України. Можливо, на деякі програми підтримки будуть критерії змінюватись. І він
може залишити свою заявку. Якщо йому не дає підписати цю заявку, то він буде бачити, що щось йде не так, і звернутися потім на гарячу лінію удару для того, щоб уточнити, яких документів не вистачає, що не підтягнулося до його особистого кабінету. Також дуже важливо, щоб, залишивши заявку, користувач не забув підписати електронним ключем, тому що це є підтвердженням того, що людина заявку залишила. Бо бувають такі моменти, коли заявка подана, але не підписана, і тоді ДАР її не підтягує до основного списку людей, кому потрібно видати допомогу. На участь в будь-якій програмі можуть розраховувати не лише фермери з прифронтових територій, вона діє по всій Україні. В цьому році були різні програми підтримки. Наприклад, весною видавалось добриво для агровиробників з прифронтових областей – Київська, Сумська, Чернігівська, Харківська, Донецька, частина Донецької, Луганської, Дніпропетровська, Запорізька області, також Одеська і Кіровоградська, Миколаївська, Херсонська області. Агровиробники з цих областей могли подаватись. Інші області не приймали участь. Зараз програма підтримки проходить для всіх областей України. І з кожної області має змогу агровиробник подати заявку. Єдине, що найменше заявок було з Запорізької області, а саме 135 людей змогли тільки отримати цю допомогу. Чи проводили, можливо, аналіз, чому саме із Запорізької області менша кількість охочих аграріїв зареєструватися і отримати допомогу? Можливо, що невелика кількість людей, хто в Запорізькій області залишився, можуть податись. Також головним моментом є те, що подати заявку може лише агровиробник, який є юридичною особою або ФОП. Це може бути навіть просто фермерське господарство, але фізичні особи не можуть прийняти участь в таких програмах підтримки. Можливо, проблема є в тому, що не всі хочуть працювати офіційно та і подаватись на такі програми. Власне, журналісти Суспільного побували тоді на видачі добрив. Ось ці добрива. Скільки саме видали фермерам Запорізької області, я маю на увазі, який об'єм був виданий? Умови програми були однакові по всій Україні для всіх областей. Одне підприємство отримувало одну тонну добрива в одні руки. Це були добрива НПК, які необхідно було вносити під озимі культури. Якщо говоримо в грошовому еквіваленті, одна тонна добрив – це скільки? Яка вартість? Діапазон цін, він постійно змінюється. Приблизна ціна – це десь 30 тисяч гривень. Отримати допомогу, зокрема добрива, фермери можуть на безоплатній основі, чи треба потім сплачувати якийсь відсоток або компенсувати вартість? Ні, це все абсолютно безкоштовно. За умовами програми, агровиробник, він зробив заявку, і якщо йому підтвердили, то він безкоштовно її забирає. Єдина умова – це те, що сам фермер повинен був приїхати на склад і в своє авто, або найняте авто, йому завантажили. Тобто, єдине, що від затрати йшли тільки на логістику. Тобто, таким чином у фермерів є ще й економія витрат? Звичайно, залежить від того, яка кількість землі у агровиробника. Якщо ми кажемо про одну тонну добрива, це залежить від того, як її можна використати, да, цю тонну добрива. В залежності, які норми посіву і скільки він вносив в землю, то приблизно такий об'єм можна використати на 10 гектар, можливо, менше. Тобто, якщо це малий агровиробник, то він цією тонною міг покрити свою ділянку. Якщо це середнє підприємство, у якого землі більше, то ця допомога змогла зекономити якусь частину грошей. Тобто купувати там не 10, 20, 30, 50 тонн, а на одну тонну менше. Це є суттєвою підтримкою. Крім того, що вони подавали заявку в ДАР і звідти отримували підтвердження, потрібно було пройти ще певну процедуру, подати дані авто для того, щоб були підготовлені завчасно документи на складі. На платформі також в ДАРі, так? Ні, це вже окремо. В ДАР тільки подається заявка. І потім отримувачі отримували інструкцію, як подати ці дані. І вони приїжджали із дорученням, показували доручення і отримували цю допомогу. А якщо, наприклад, фермер зареєструвався в програму, аби отримати допомогу, але саме в день видачі не зміг приїхати, він зможе потім отримати цю допомогу, чи вона для нього анулюється?
Ні, все йде досить лояльно. Людина, яка отримала дату запрошення на склад, і якщо вона не може приїхати з певних причин, зламалась машина, водій захворів, будь-які ситуації, або там терміново в поле виїхати, бо треба косити або сіяти. У нас є комунікація, розроблений спеціальний телеграм-бот для того, щоб залишити заявку для реєстрації авто, де він отримує дату. Також там є кнопка «Зворотній зв'язок», де можна поставити будь-які питання та отримати агрономічні консультації, якщо необхідно. Крім того, у нього є номер телефона регіонального менеджера з області, де він знаходиться, і він може подзвонити. Якщо ми бачимо, що в цей день не доїхала якась машина, не доїхала господарство, ми його набираємо і питаємо, яка ситуація, або запізнюється, да, можливо, попередити на складі, щоб його зачекали, чи перенести. І він каже, що перенесіть мене на день наступний або через декілька днів в таку-то дату, мені буде зручно. То ми готуємо документи на ту дату, коли він може. Він приїжджає і в той день забирає. Власне, а які можуть бути ось тут стереотипи, чи, так би мовити, підводні камені, так? От коли фермери починають реєструватися або ще бояться зареєструватися, оскільки державна платформа, і ось тут існують стереотипи, чи доводиться розвінчувати і пояснювати фермерам, що їм не треба буде потім виплачувати відсотки чи якісь компенсації? Ці програми підтримки великі проходять через ДАР, і я вважаю, що це є плюсом, тому що тут все відкрито, видно, хто подається на цю заявку, і також видно, що це від... на державному рівні проходить певна програма. Які стереотипи? Це те, що люди дійсно не вірять. У нас багато людей, хто в певній місцевості знаходиться з поганим покриттям зв'язку, де немає інтернету, навіть іноді не працюють просто телефони. Люди не мають інформації, вони не розуміють, що відбувається поруч, і не знають, що є якісь програми, які можуть їм допомогти зекономити їхній бюджет або допомогти там розвинути господарство, то деякі люди на першому етапі не вірять, що щось отримують, але, як показує досвід, багато людей, хто приїжджав, і коли вони вже потрогали руками, вони казали, о, дійсно, це класно, це я тепер вірю, що таке буває. Після цього вони розповідають своїм знайомим, це розповсюджується, як на сарафанне радіо. Люди знають, що це все правда, і реєструються в ДАРі, подаються. Якщо, наприклад, фермер реєструвався, аби отримати відповідну допомогу, наприклад, добрива, якщо ми говоримо про них, то він може розраховувати на те, що в майбутньому, якщо будуть програми, може ще отримати їх? Наприклад, в цьому році весною давали добрива для ярих культур. Фермерські господарства могли отримати там один з декількох видів добрива. Це був сульфат амонію та карбамід, щось одне, те, на що він подався, те він і отримав. Один вид добрива, а також одна тонна в одні руки. На наступний рік, можливо, буде також багато програм підтримки. Всі ці умови, і щоб зрозуміти, чи буде програма чи ні, потрібно це все переглядати також в ДАРі. Тому, якщо у вас є бажання побачити там анонс дуже там швидко, да, якщо ви хочете не пропустити, потрібно хоча б там раз на тиждень або раз там декілька разів на місяць заходити та переглядати, які є програми підтримки або які програми підтримки очікуються. Якщо агровиробник вже подавався на певну програму підтримки, він також може подаватись на наступні програми. Це не заборонено, навпаки, ще більше людей запрошують до певних програм, якщо весною добрива видавали фермерським господарствам близько 8 тисяч, то зараз 12 тисяч агровиробників по всій Україні отримуючи в деяких областях одну тонну добрива. Єдине, для того, щоб людина не була заблокована на подальші програми, необхідно подати певні підтверджуючі документи, те, що вона отримала допомогу, з цим вона ознайомлюється під час подачі заявки на цю програму. Тобто вона бачить умови, що необхідно, який документ необхідно буде здати, вона ставить галочку, що погоджується, підписує електронним ключем заявку, і в майбутньому також, якщо вона вчасно підтвердила те, що вона використала цю допомогу, то вона подається, і якщо по критеріям вона приходить, вона отримує також допомогу наступну.
я вже другий раз беру участь в цих програмах. Получали добрива вже навесні, і друге це получаємо на осінь. При таких цінах на зерно і при такій, ну, в даний час ситуації, яка сложилася в Україні, це, звісно, для аграріїв дуже велика допомога. Хоч трохи, ну, треба хоч чимось допомогти аграріям. Добро безкоштовно видають. Транспорт наш, ну це я вважаю, це зовсім малі затрати, якщо по сравненню з цими добрими, яка ціна ще склалася. Навіть якщо взяти по 50 кілограм, хоч дамо, і то хоч тона, давайте там, якісь можна порахувати. Як по 100 кілограм, то 10 гектар, як по 50, то на 20 гектар буде підтримка для пшениці. Другий раз я отримав допомогу. Прийшло мені повідомлення на почту, і все, ми зареєструвалися в Дарі, бухгалтер цим займалась, правда, якби, і буквально там ми через місяць отримали. Да, це, ну, невелика сильно так для нас допомога, ну, тим не менш, тона добрива, якби, це все-таки якась там підтримка. До війни, як раніше, так і на 10 гектар цього хватало б. А зараз, ну, можна хоча б трошки, можна і на 20 розтягнути. Ну, хоча б хоч щось для старту, для рослини, ну, все-таки треба. З цінами зараз, ну, так тяжко. З реалізацією продукції у нас з підривом Каховської ГЕС це взагалі катастрофа. Судопласту, я так розумію, вже закінчилось, тому цін взагалі нема, логістика нас просто вбиває. А що ви виручуєте? Всі сільхозу, в основному соняшник, пшениця, кукуруза, ріпак. Багато вас гектарів? 400. Пане Євгене, якщо, наприклад, фермер реєструється на платформі ДАР, то на яку допомогу він може розраховувати? Це лише видача добрив чи, наприклад, і посівного матеріалу тощо? І звідкіля тоді буде здійснюватися фінансування на ці програми? Коли агровиробник зареєструвався в ДАР, у нього є можливість переглядати усі доступні програми підтримки. Наприклад, за час роботи ДАРу ви можете переглянути, які там більшість, здається, зберігається. Там різні програми підтримки були, такі як видача посівного матеріалу, як під ярі, так і під озимі культури. Були деякі програми, де тільки для певних областей видавалась підтримка. Були, здається, грошова допомога, добрива. Тобто, якщо людина зареєструвалась, вона може подаватись на всі програми підтримки, які там є. І для неї це не обмежується, ця реєстрація не обмежується лише однією програмою. Ці всі програми, вони проходять за підтримки міжнародних донорів. Як ми вже з вами обговорювали, то більшість програм, вони йдуть від USAID Agro, де завдяки американському уряду та американському народу здійснюється фінансування таких крупних програм.